На площі всієї Черкаської області буде поширено 279 650 приманок з вакциною проти сказу. Дана робота у нас буде проводитися на сільськогосподарських угіддях та лісових угіддях, в населених пунктах та на водоймах дані приманки поширюватися не будуть. Приманки мають яскраво виражений запах насокісткового борошна, тому на цей запах у нас йдуть м'ясоїдні дикі тварини і відповідно поїдають дані приманки і відповідно і вакцинуються пасивно, поїдаючи саму вакцину проти сказу. Дані приманки у нас являється пасивною вакцинацією проти даного захворювання. Чому? Тому що дикі м'ясоїдні тварини ми не можемо вакцинувати класичним методом вакцинації. Класичний метод вакцинації – це у нас безпосередньо ін'єкційний метод. Даний метод використовується переважно для вакцинації домашніх тварин. М'ясоїдних диких тварин ми вакцинувати даним способом ми не можемо. Відповідно, було винайдено спосіб пасивної імунізації за рахунок переоральної вакцини. Після поїдання даних брекетів у тварин формується протягом 21 дня стійкий імунітет. Даний імунітет, тривалість даного імунітету становить близько 1 року. Велике прохання, хто дивиться дане відео, не потрібно розламувати дані брекети, не потрібно їх переносити, не потрібно їх брати до рук. Чому їх не можна брати до рук? Тому що залишається на даних приманках ваш запах, і дикі м'ясоїдні тварини можуть їх не брати і не підходити. Чому не можна їх переносити? Тому що, відповідно, ми розраховуємо, на яких межах потрібно ставити дані приманки. Чому їх не можна розламувати? Тому що після розламування ви можете пошкодити капсулу, і даний брекет буде вже неактивний.